ще одну. Стремянку. Та козочка, да, це коза, да? Часничкового сальця, трошки кава. З фаскою.
Розчитався вручну. Купіть до мене. Тепер треба два цваха, що мені нема. Поставши цваха не зажене. А той ще й бронежилет. Да.
теж, як тільки вчора ті пленки накривали, тебе. Піднімаєш. Кажу, равномірно піднімай, що таке. Добре закласти, бо що як його тут. Блядь, купай, труси забрали. Жди, розвернувся.
пригодиться, так. Да. Ти таке щось вирізав кудись. Ну це я звідси чуть-чуть відрізав, бо що. Така інтересна планочка вийшла. Хай би дуже рідненько зробити. Як латинка. Бо річ він нерівно робить.
Все тоді, до завтра.